За законами математики мінус доля на мінус час. Небо ритма ридає, солдатики, небо ритма ридає по вас. Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився на зірки з печер. Нерозкритими парашутами рахуватимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано збиті сонця, немов бурштини. Нині небо ридає ритма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем. Так лягло згідно правил балістики, так розквітло німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимулюють, проглядають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн. І нічого крізь сльози не видно, і біліє надтріснута вісь. Нині небо ридає ритма, зі свічок опадає віз. Вже за все перед Богом прощені, линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля. Сержант Мірошниченко Олександр Васильович народився 10 липня 1973 року в місті Золотоноша. З 1980 по 1988 рік навчався у Золотоніській загальноосвітній школі номер 6, закінчив 8 класів. У 1988 році вступив до Золотоніського професійно-технічного училища номер 40. Закінчив його у 1991 році за спеціальністю механізатор меліоративних робіт. З 1991 року Золотоніським РВК Черкаської області був призваний на строкову військову службу на посаді водія-командира відділення. У 1993 році демобілізований. Після служби в армії працював у компанії «Укртелеком». У 2011 році влаштувався до санаторної школи-інтернат на посаду водія, де працював 9 років. Після звільнення зі школи влаштувався на ДП «Royal Fruit Garden East», де працював до останнього часу. Дуже захоплювався риболовлею, полюванням. Одружений. Разом із дружиною Світланою виховували 2 синів – Максима та Дмитра. За покликом серця 12 січня 2022 року підписав контракт та вступив до Збройних сил України. 6 вересня 2024 року під час виконання службових обов'язків в зоні бойових дій в населеному пункті Шахтарське Великоновоселівського району Донецької області внаслідок ішемічної хвороби серця Олександр Васильович помер. Висловлюємо найщиріші співчуття дружині Світлані Миколаївні, дітям Максиму, Дмитру, рідній сестрі Наталії Васильівні та її сім'ї, всім рідним, близьким. Душу розриває сказати ці слова, але ми з вами проводжаємо 75-го нашого полеглого героя. Війна забирає найкращих. Я особисто знав Олександра Васильовича, ми з ним працювали на Укртелекомі. Що це був дуже порядний, працьовитий хлопець, який не чурався важкої роботи, був настоящим професіоналом своєї справи. Вічна пам'ять і честь сержанту Мірошниченка Олександру Васильовичу. Олександр з першого дня на війні, вже 2,5 роки. Ми вже чули, що він ніколи не жалівся. Він був виснажений. Він віддав батьківщині все своє здоров'я і все своє життя. Знали ми Олександра як доброго, порядного
чоловіка люблячого, мудрого батька, завжди допомагав і меншому, і старшому. Хай душа його знайде спокій у вічних оселях. З Богом, Господь простить йому всі провини за те добро, яке він зробив для всіх нас. Царство йому небесне і вічна пам'ять. Герої не вмирають, герої живуть вічно. Хай вічна пам'ять про Олександра Васильовича буде нам нагадуванням про те, що справжні герої завжди житимуть у наших серцях. Він залишив нам важливий слід на сторінках історії, і ми завжди будемо пам'ятати його внесок у боротьбу за мир і незалежність нашої країни. Вічна пам'ять герою! Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів у вись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. Пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином,